Всім привіт. Приїхав трохи на Закарпаття познімати коні, упряж. Ось ця румунська упряж? Ні, то тут на базарі купляли? Не, то шили купили. Під замовлення, так? Да. Шлеї файні. Готуйся. Ви тут все на шлях їздите, так? Так, робочі. На шлях шикарні. А то такі заказав, щоб зробили кантари. Кантари, так? Такі. О, то добре. Парадові. Мало наряд. Добрий. Ой, у вас там паранні. Парадові. Батьків там французьку заказав по інтернету. Ага. То що Вася Бойчук виставляв? Ні, то я так знайшов на Олегіксою там. Ага. А то польсь, то румунське батьків, то таке. Просто добре не. Ага. І той швіка, то. Коні ще мій з боку, то вже секають. Зумбела ти, не знаю як там у вас. На остров коня бачиш які? Оті? Ні, такі. Ага, отакі. Ну хіба на відео бачу такі. То вони як ще колами сіно називають? Так. Тут такого на острого коня. Ну, такого щось не слухає. Так. На жеребці. Бачиш віро з тормозами тарить. Та як у цьому, та як в Румунії. Та це вже по румунцю. Так? А то ланцюг натягав є. Так, там ланцюг, а тут така вилиш. На розсуху. Зажимаєш і пішов. А назад пружина якась віддає чи ні? Там, бачиш. Обсідаєш на фіру. Рушник. І все. Рушник. Там сідаєш. Ага, бо пружина витягує. Так, да, назад. Файно. Система просала ефективно, ні? Так. Та ж вони десь із гори, не треба не гальмувати. Ззаду, сиди спереду і пішов. Я вдома в себе все на ланцом. Ланцом, у нас ваші ланцом і ти. А у вас тут скали колесо продре. Да. А в нас глина більше. Ну, ніж куди приведеться, то навчиться. А це така, на одного зробив. Приш... На два боки заказав. Ага. Та упріч файна, взагалі. Може, на шийники? Так, на шийники ти не так на роботу, два... а ти якщо десь там. Два комплекти. Оце польський. Оті коричневі, так? Ні, це польський. А, недоузди. Ці. А, це так, це купив був сідло, так. Я був тут у Микачеві, купив недоузд, та не пам'ятаю, що такий. Недорогий. Нарядні. Нарядні, так. Так, прекрасно, так.
яка машина свою зацепитися. Тому що так. Кровь закарпатський. Файно. Коні теж відповідні, ні? Та є всякі. Вася, всякі коні. Різні, так? Не до уздок купив у Польщі, був такий, що на хлівах, знаєш? Ага, ну. Той тонкий такий, ага. Воду. Треба було багато набрати, що тут виходив 30 гривень. Ого, нічого себе. Да. І для кобили? Ні, на хлів, добре, я за, ти знаєш, на тяг, вона не скине нічого. Дешевий і простий. Ну. От, ця лошиця, так. То файна. Лошиця файна. Крок має капітальний. О. Я перший раз пакував наперед, сам. Сам? Так. Перста файні. 5 разів напрягав так у фірму пару з конем. Та висока. Скільки вона? Має на лінійку має 162. Є, є, порідно. Така спокійна, знаєш. І крок має капітальний. Та має, має вас. Гонорова. У вазі біжит капітально, правда? Так. То першеронка, так? Мама Владимирка, тато першерон. Ага. Ну пішла по тату. А щось таке взяла, знаєш. Обда така, показує щось, не біда. Спокійна така, як вас як. Спокійна. Аза назва. Аза. На ногу має. 24. На ногу має капітальну ногу. Спокійна. Кувати сі дає. Дає, в руках кована, ну станко. Дела. Аза дела. Треба буде більше підкову вже робити. Підкову, бачу, цей коваль робив. Так, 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 так. Не з магазину? Не. Продаєшся? Ася, раз не продаю. Хочу покривати. Покриватися буде? Так. Да. Вже... А потім, знаєш, всяке вже... може бути. Ну, а вже грілося? Так, да, вже палила два рази. А десь через місяць може покрив. А такого видно, як вона палить, так? Да, да, да. Та там лошата, і, знаєш, два жеребчика її дразнять. І все, вона гріється добре. О. Маєте ще тут трохи коней, так? Та там то другого, то не моє. Я не маю нічого, лише одну всю. Ага. Я продав. Ти мав тут ще велику, теж да. Продав, так? А ту продав Васильо. Якому? У Тернопіль. Ага. А у... Літнянську. Ну, то вона в тебе була, так? Да? Так, та велика каріта. Та велика. Так. А та була машина. Та там взагалі, там 2,30, об'єм 28 нога. Та мала там... 182 по тілу, не по лінійці. Мала 171 на лінійку. Оце має по тілу 172. По тілу. По тілу. А на лінійку буде мати. 161, 162. Буде. Така довга, не. Нічого ж. Є і грудниця, є і зад. Так, да, є. Така. О. Гарна, чорна. А в 3 роки вона сівить, не то взагалі буде ракета. Вася, буде, як то кажуть, знаєш, як у матері вже як... Буде ракета. Ну, ми накінчили на неї.
Як слів на кінь на неї. Дай як ти стоїв? Ту, Міш. Ту малу. Нова, не? Ту нова. Така ото дитина, то я ще учу, я не в груз нічого не клав. Так упустю фірі в пару, знаєш. Ну-ну. Ні, та байка кобила. Така добре, що така спокійна. Ні машини, нічого, не боїться. Кобила байка. Та має все, песа. Так, да, має грудниця. Казали, грудниця слаба. Та де? Яка, як на лоша грудниця яка. Ну. Дай, Міша, той головний. То би вже хотіли, аби рік мало, правий, і, да, і вже запрягати, ні? Тот, Міша, друг. О, ладно. Така жука у нас, така як дитина. Одну не запрягав, бо не запрягав, бо то ще знаєш, то, а то, ще... то треба ще вчити, як такого, як, ну, як лоша. Висока феста кобила. Яка у шлея на коня натягнеться, кантар другий кінь. Ну. Зовсім другий кінь робиться. Де Міша заїжджає квіт? Покаже, як квіт заїжджує кіна на Закарпаттю. А це тут тепер нас, за то я б був квіт. Давай! Фу. Мені все писали, б я показав, як хвіст в'язати. Там хай показав. О, о, о. О, о. Я не боюся, вас спокійно. То по-румунськи, так? Так, да, так вона заявила. Кобила байка. Інакший кінь, не? Ну, зовсім інакший кінь, так. Іде як фріз. Ну, та йде як, іде точно як фріз. Іде, Міша, з гора, я його снімала, на гору від капітальні мої. Треба назад кувати, Торя, знаєш, бо шкода, бо не поламала. Та у вас тут більше щебінь. Така дорога, знаєш. Щебінь треба. Там у вас не так кують, у вас там... А я покую наперед, бо шкода. Та я кую. А ну, Міша, чекай. Ти куєш на всі чотири, так? Так, кобилу треба кувати, бо вона храмає на задні. Кобилу мушу на всі чотири кувати. Щось буде? Буде. Добре, що Вася. Головне, я кажу, що? Що чим? Ну, спокій. О, така не, знаєш,
не я, не можу підійти або що. Ну. Лишиться адекватно взагалі. Такою одно тримати, покривати і може щось. І може щось. Ночу вести вже. Так. Та й не я в тіло. Ну. Там тіло може накласти. Ще накласти тіло на неї досить то вже буде. Що у вас? Та то лишень 2 роки. Чи ще нема? Та вона Вася дивися, то там вона ще... Ні, а що там? Не будеш говорити, що так, сяк. Сказав стільки. Там ще зубка не значить навіть, бачиш? Лошачі зуби. Та. Лошачі зуби. Там нема. Поставила вже на 3 або що. Та навіть не значить. Ну. Фу, важливо. Просто добре. Юрка, на. Юре.